Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Григорій Квітка Основ'яненко, Сердешна Оксана. Любі моїй жінці Анні Григорівні Квітка. Нема на світі нічого лучшого і Богу милішого, як серце матері до своїх діточок. Скільки б їх у неї не було, чи десятком Бог благословив, чи тільки одним, одно для неї рівні. Жодного любить, усіх рівно пестує, за всяким рівно вбивається. 9 здоровенькі край неї потішають її, а одно морщиться, кисне не дуже. Вона вже за ним вбивається, тужить, вже й боїться, щоб ще дужче не занедужило, або щоб, нехай Бог боронить, щоб ще й не вмерло. Вона їх обмива, опатрює, обшива, зодяга, і ніколи ж то не втомиться, ніколи не поскуча з ними, і усяка робота на діточок їй не важка. Коли з дітей її кишелівливе, неслухняне, то батько, як батько, гримне на такого, скубне, щипки дасть, попіб'є, а мати, як мати. Вона почне його оговорювати, пестувати. Не роби так, синочку, не ходи туди, голубчику, так не гаразд, ти мені досаджаєш. Я, глядячи на тебе, частісінько плачу та думаю, коли б то він схаменувся та покинув таке робити, та слухав би батькового вчення, та пожалкував би моїх слізочок, та ще з нього був би чоловік, щоб я діждала на старості радуватися, глядячи на нього. Нехай же тепер усяк про себе згада, бо хто не був з молоду шаловливий, від чого більш жаль візьме? Від тих батькових скубок, або хоч і пушки, чи від материного голублення. А ще як яка часом заплаче, так, Господи милостивий, усі пакості покинеш і на вечорниці з місяць не навідаєшся, і зробиш за 3. Що то мати? Святе діло. Господь милосердний, як є він на небесах, так замість себе дав нам на землі родителів. Батько, щоб навчав та до розуму доводив, а щоб чоловік молодий з дуру не затужив та не збився з пантелику, так тут мати, з такою любов'ю, як є Господь милосердний до нас грішних. Ось проти чого я трошки закинув про материнське серце і душу. Була удова, векла ведмедиха. І що то жінка над усе село? Розумна, розсудлива, богобоязна і чесного роду. Було й сам голова частісінько до неї за порадою, і вона такий совіт добрий дасть, що не тільки голова, та й усі старики так не придумують, як вона скаже, і усе гаразд буде по її. Сама ж, було, не ходить до волості і ніколи не розпитує, чого і за чим зібралася громада. Їй і нужди мало лі до чого. Прийдеш до неї за порадою, об яким хочеш ділі. Так, вже добре навчить. Тяжко розумна була. Була собі і заможненька. Було в неї земелька, скотинка, був і вітрячок, та як зосталася удовою, та і пороздавала усе. Землю на Скіпщину, вітряк з Мірки, та усе чесним богобоязним людям, щоб не зобиджали її, і щоб у срок зносили, що треба. Скотину попродала і стала собі з копійки жити. Вже її Охрім вмер, а тут стала ревізія. От після Семена пішла вона до волості, почувши, що громада зібралася. От увішедши, вона помолилась Богу, поклонилась голові і усім як довго велить, і стала казати: «А що, пане голову, і ви, пане громадо, отже й Семена прийшло, покрови святої швидко діждемося, а десятник до мене ні разу і не заходив, і не згадував об подушнім». «Та же твій Охрім же вмер», – сказав голова, – «і стоїть ісключенним із ревізьких казок, із общественних відомостей», – підхопив писар, мотнувши патлами, і покинув писати. «Та знаю, що вмер», – казала Векла, – «і стоїть заключеним у відомості, як пан писар по письменному каже, та я таки усе хочу за мого Охріма платити, аж поки жива буду. Спасибі Богу, мені є з чого зносити. І буде веселіш, що я за душу Охріма, нехай царствує, буду платити, та й сама буду бодритися, що і я, мов чоловік на світі, туди ж за добрими людьми зношу цареві і свою копійчину на військо, що нас оберіга.
Та й з общественного не виписуйте, нехай і я буду зносити. По чому там з душі? Та як можна, казав голова, щоб женська душа та платила податі? Казусно є діло, обізвався таки писар, штрикаючи себе пальцем у лоб. Не іміється приміру, треба надобно спросити у господина і справника розрішення. Та нічогісінько сього не треба, сказала удова. Ти таки, пане писарю, і не розрішайся, і не казися, а ось що, панове громаду, зробіть. Випишіть лишень якогось каліку або бідного сироту, а з мене справляйте. Нехай таки я недаром житиму на світі. Хіба так, загула громада, і зробили по Векленому. І пішла по селу слава, що Векла стоїть у ревізії і подуш не платить. Так і треба, Векла було у водвід, каже. Лучше ж мені від достатку платити, чим сироти та з бідності требувати. Адже ж і я у царя нашого чоловік, зможу за людьми зносити. Дочку віддам, приймет буде, за двох буду платити. Вже туж Векла дожидала зятя. От-от після зачаття у Пилипівку почнуть старости швандіти до неї. Бо вже її дочка Оксана, як діждемо різдвяних м'ясниць, то буде їй 16-й год. А що то за дівка була? Білявенька, моторненька, швидка, прудка, на річах бойка, проти усякого звичайненька. Де вона, там з неї і регіт, і сміх, і іграшки, і вигадки. Як то в матері не було ніякого хазяйства, а усе жили з копійки, то Оксані нічого й робити було. Чи вчинила хлібця, чи спекла, мерщій до подруг. Там її ждуть, дожидають, як у весні ластівки. Бо як защебече, як забаляндрасить, так усім весело, хоч цілий день слухав би її. А вже розсмішити – так подавай. Коли б мертвий був, як вона баляси точить, то і той би розреготався, не то вже живий, що так і лягають від сміху, де вона у бесіді. На вулиці, на вечорницях, у коляці наша Оксана перед веде. Без неї не знали б і що робити. Мати було почне її зупиняти. Сиди, доню, дома, чого таки бігаєш? Чом не робиш? Озьми лишеню або пряди, або ший. Нічого не вмієш. Кинеться було до матері на шию, обнімає її, цілує, промовляти стане. Матусенько, ріднесенька, рибочко, голубочко, перепілочко, не зупиняй же мене, я ж собі ще молода. Нехай же я погуляю, як та птичка на волі під небесами літає. Буду згадувати своє дівування, що я в тебе, як рибонька у річці, гуляла. Куди хотіла, туди плавала, та тебе дякувала, що ти в мене, матусенька, жаліслива, добра, пестувала мене. Отже, як піду заміж, надіну очіпок, тоді вже нікуди буде гуляти, тоді вже зупинюся, тоді вже приймусь робити, рук не покладатиму, і мужика, і діточок буду обшивати, і тебе, мамочко, що ти в мене була така добра, жалувала мене, пускала усюди гуляти. Коли то ще буде, стара стала казати. Звикла бігати та гуляти, так хто тебе присадить за роботу? Та чи вмієш що робити? Нитки не виведеш. І вже сього, мамо, не кажи. Я, дивлячися, як ти робиш, усього навчилася. Келишень гребінь сюди. Зараз вихопила у матері гребінь і почала прясти. Аж хурчить веретено, а вона нитку виводить тонку та довгу, а тут пісеньки весняночки співа. Стара дивиться та дивується. А що, мамо, не вмію, скажеш, прясти? Та покине гребінь та за рушник, що мати вишиває їй же на придане, і почне такі ж квітки ставити, як і мати, і заведе весільних пісеньок. То мати аж сплесне руками, і рада б то, що таке добро росте, і весело б то їй з нею, і жалкує її зоставити біля себе, щоб не сумувала, і боїться її пускати, щоб часом... Дівча молоде, щоб не загубила слави. Далі скрізь зуби ще тільки наміряться казати, та йди ж, йди. Та вже й схопилась, вже й на шиї у матері, вже й вицілувала, вже й побігла, і дверей не зачинила. Вже тільки чути, на вулиці йде і виспівує. Нехай же, коли мати хоч трохи зморщиться, що або не дуже чим, або що таке, вже Оксани з хати і не виженеш. Вже усе забула,
і вже хоч у дружки сама перша приятелька кликатиме, не піде ні за що. Вже від матері ні на 5, усе їй у вічі дивитиметься, усе питатиме. Що вас, мамо, болить? Чого ви бажаєте? Чи не покликати знахурки? Чи не розсердила я вас чим? Та се ви не кажете, та стогнете, та жалкуєте на мене. Та, може, як пристане, та й відведе від матері усяку журбу, усяку тугу, та хоч би й справді не дуже була, то Оксана її розважить, розговорить і лихо забуде. А хоч би яка весела була, та побачить старця, каліку чи погорілого, вона усе покине, зараз до нього, розпитує, розпрошує, озьме за руку, поведе до себе, нагодує, обділить, чим Бог послав, на дорогу дасть і випроводить за село. Тільки й видко її, як вона коло бідності в'ється, та з неї слізоньки утира. Обділила, випроводила, слізоньки втерла, біжить. Вже в 5 у бесіді, вже й верховодить в 5, як була. Отже ж тільки що весна настає і сонечко позлизує сніг, де з яких горбиків на піску, вже Оксана й зібрала свою команду. Шатнулась, мотнулась з кінця в кінець. Веде низку дівчат і приговорює. Та чого ви будете сидіти по хатам? Бог дає весну, сонечко пригріва, вітерець тепленький, годі вам по запічкам тулитися. Не обридла вам зима? Не докучило киснути у хаті? Будете старі, тоді ще не лежитеся по печам, нагримаєтесь з мужиками, налаєтесь з дітворою. А чим будете згадувати свої молоді літа? А бодай вам весело було. Все же в неї усім і завсігда така лайка була. Ану ти, лишень, побіжімо. А беріться у хрещика, у ворона, поведем кривого танця, хоровода, кострубонька, у жони. Зараз і попарувала усіх. Вже усі дівчата гарні, усі прибрані, усі повиряджувані, та ба, її знати від усіх. Така паєва юбка з рукавами, така і плахотка, і запасочка, і коси так убрані. І бачиться, й рушником так же підперезана. І усе так і в неї, як на усіх дівчатах, щось усе не так. Усе на ній так штепненько, чепурненько, общипано. Так усім дівкам краса, тільки б на неї одну й дивився. Тільки почують дівчачий гомін на вулиці, та й повзуть з хат і діди, і баби, і жінки, і молодиці повибігають. Та що то? І дітвора вся висипле з хат. І усі кажуть, а ходім лишень на вдвір'я, вже Оксана розгулялася. І посідають уздовж по вулиці на завалинах, на колодках і де можна попід тинами. А парубоцтво ж, вирядившися по-своєму, шапки на бакир, люльки позатягують, та купами ходять кругом дівчат, та аж облизуються, дивлячись на Оксану. І вони, і весь народ, що по вулиці дивиться, одну її бачать, на одну дивляться, про одну Оксану говорять. От і попарувались дівчата у хрещика, от і гроби стали, та й чкурнули, фіть-фіть. Не родися той чоловік, хто б Оксану піймав. Хто б з рубами не став, хоч без парубків, хто прудко біга, і не кажи, щоб її уловити. Хто її зна? Усі бігають, то під ними аж земля стогонить, засапаються, задихаються, спотикаються, інша з торчака дасть такого, що... Тільки друга біжить швидше закривати її. Побіжить же Оксана, так, навдивовижку. Біжить, неначе муха летить, до землі не доторкається. Тільки знає, ніжками дрібненько перебира, а рученьками не мота. А тільки буцім і протягне, щоб то піддатися, та тільки що підпустить до себе близенько, дриб-дриб-дриб. Вже тільки й бачив. Сама ж то не зігнеться, не згорбиться, як струночка. Набігалась у хрещика, виморила усіх, давай хоровода водити. Повела кривого танця, так що другі дівчата, їх і не видно за нею. Як зірочка вечірня між усіма зірками, як утінка по воді пливе та вихиляється, та головкою поводить, та веселенько на усіх погляда. А як зведе пісеньок, знаєте, що при хороводах треба співати, та як та сопілочка або тихесенький дзвоник.
Усі прочі співають на увесь рот, а вона і губоньок не роззіва. Та її голосочок чуть від усіх, що так за серце й бере, усе б її слухав. Яково ж то було веклі матері її дивитися на свою доненьку, що хоч вона була її дитя, і що кожній матері своя дитина мила, а тут сама бачить, що її Оксана – краса усьому селу, і що усі люди зібрались за тим, щоб подивитись на Оксану, і що усі в один голос, не перестаючи, похваляють її милу Оксану. Як прийде вже додому зовсім увечері, тут же мати цілує свою доню, вицілує її усю, приговорюючи: «Ти моя донечко, ти моя ластівочко, ти моя краса, ти моя слава, через тебе я й весела, і здорова, і від людей у почоті. Ти мою старість веселиш, ти мене на світі держиш». І усякими такими приговорками довго-довго пестує свою дитину. А Оксана ж то й мовчить? Ну-ну. Та собі цілує матері і руки, і щоки, і голову, і собі в отвіт: «Мамочко, голубочко, моя ріднісінька, та я ж вся в тебе, у мене твоя натура. Аби б ти була здорова, весела, та не переставала любити мене. Так я землі під собою не ношу, мені так легко, полетіла б, мов тая птичка. Що ти любиш мене та жалуєш, від того і я така веселенька, і ні об чим не думаю, тільки б тобі вгодити, розвеселити тебе. Ти ж в мене сама, матусенько, нема в мене ні батенька, ні братика, ні сестриці. Ти мені і сонечко, і місяць, і здоров'ячко, і щастячко. І я ж знаю, що і я в тебе одна, як та порошинка у оці. То я себе так і держу, щоб ти веселилася через мене до кінця віку свого, щоб радувалася, глядачи на мене, і чуючи добру об мені славу. Матіночко, ріднесенька, не віддавай мене заміж. Мужика треба любити, а я не хочу нікого любити. Тільки тебе, матусеньку мою, зірочку мою». Векла і слухає її, і не наслухається. Дивиться їй у тії оченьки, що як небо сині блистять. Дивиться, любується, поцілує їх, перехрестить дитя своє, здихне, підведе свої очі до Бога милосердного, подума: кому таке добро дістанеться? Сплакне та й стане Богу молитись. Така дівка, як наша Оксана, невже ж то не вподобалась парубкам? Не знаю. Чи був же то хоч один з них, щоб не гострив зубів на неї? Жоден би заслав людей до неї поперед усіх. Так боялись бо гарбузів. Не один запитувався заньмати її, так знаєте, на жнихівське діло. Та куди ж? Ні приступу. У бесіді зо всіма і говорить, і регочеться, і підсміює, і що хоч кажи, буде слухати. Запитайся ж зайняти її, або пнути, або ногу підставити, щоб спіткнулась, як водиться у парубків, що залицяються до дівки. Не знаю. Вона так відріже, так обсоромить усякого, що не знатиме, на яку ступити. Деякі сміліші так ті навпростець стануть казати: «Оксано, я тебе полюбив, щиро, кріпко полюбив. Отака і така у мене худоба, ото і ото є. Підеш за мене присилати людей?» Вона зараз у відповідь: «Спасибі тобі, чоловіче добрий, що ти мене полюбив. Мені весело, як мене люблять. А людей не турбуй. Не те, що за тебе іменно не хочу, а й ні за кого не хочу». Так було і матері скаже, що не хоче заміж, як до неї, до старої, прийдуть самі батьки або матері, щоб сватати Оксану за сина. Стара Векла було людей розвалить, почастує, та з тим і відпустить, а сама прийметься за дівку. «Скажи ти мені, зділай милость, Оксано, де твій розум, де голова? Чому таки ти не підеш ось за сього? Так відрізала й тому, і тому». Тут усіх згадаш, що сватали її. От і тут теж.
Коли б сказати люди які-небудь, а то ж люди на усе село. Що ж ти з собою думаєш, моя дитино? А те я з собою думаю, мамочко, що не хочу заміж за мужика. Що це ти здумала, доню? Аж скрикнула Векла, сплеснувши руками. Чи не здуріла ти? За кого ж ти думаєш піти? Ох, мамочко, ріднісінька, я й сама часто про себе думаю, що трохи чи не обожеволіла я. Оже що хоч лай мене, хоч бий, а як здумаю йти за мужика, так мені і світ не милий. Ось бач що. Як і стала я на ногу схвачуватися, і росла, і виросла, то усе і від тебе, і від людей чую, і сама бачу, що я хороша та красива, що у селі у нас такої нема. Та якщо й натура придалась у мене така весела, що мене усі люблять, так у мене і зароїлось у голові. Не хочу за мужика, та й не хочу. Пішовши за мужика, треба покинути об собі думати, що як би нарядитись, як би убратися, а піти лишень на вгород, у поле, і дома возитись із дітворою. То вчись і тільки і знай, що дома порайся, мужикові годи, і слухай його, і поважай. А коли ще і попіб'є, так ти й терпи. Не хочу за мужика. Кого ж тобі треба? За кого ти думаєш піти? А ось, мамо, що. Коли б ми жили у городі, то я б своєю красою швидко б знайшла собі якого панича. А як ми живемо тут, у селі, то я пішла за купця або за поповича. Ох, матусенько моя! Та сеє кажучи, й кинулась до матері на шию. Якби мені таке щастя, що то люблю, щоб у розкоші жити. Не поратись нічого, а тільки хороше жити, що пити, їсти і хороше ходити було що. Та як згадаю, що як я тебе тоді шануватиму на старості, так і себе не тямлю від радості. Буду тобі годити, буду тебе ніжити. Чого забажаєш, усе поставлятиму. Сама не з'їм, не зіп'ю, а усе об тобі убиватимуся. Довго і пильно на неї дивилась стара Векла. Далі як заплаче. Господи милостивий, каже, та справді, Оксано, чи об своєму ти умі? Відкиля такі думки тобі прийшли? Це я винна, що натолкувала тобі об твоїй красі. Матері усяка дитина хороша здається. Та хоч би й так, хіба ж усі хороші йдуть за паничів або за купців? Потурай буде хороша, як тая квітка, а таки йде за хлібороба, і у полі з ним робить, і дома порається, і краса її не пропала. Вона породила діточок, і дякує Богу, а дівчата її теж красиві, як і вона була. Та от і я була на усе село дівка. Не то, що по селу славилася, та й приїжджаючі пани, як уздрять мене, так аж з коляси от поти вилізе. Та дивиться та хвалить, а інший аж шапку зніме та скаже «Здрастуй, красавиця!» Та я ж не дуже що подумала і не загордилась, а таки, як лучися чоловік з наших, пішла за твого батька, за Охріма, хоч і удовець був, та чесна була душа, і жила за ним, дякуючи Бога милосердного. Ей, доню, кинь такі горді думки, все собі смущення від нечистого, Господи нас борони від нього. Гляди тільки, щоб тебе сі думки не завели в погибель. Нехай тебе сохранить Мати Божа. Та й обняла дочку, стала її цілувати і хрестити. Оксана й каже, як хоч, мамо, а поки така думка є в мене, буду слухати, що мені казатимеш, буду й сама розбирати. Отак часто вони собі міркували. І стара, то просячи, то плачучи, довела дочку до того, що сказала. Що ж, мамо, піду і за мужика, аби б чесний та добрий був проти тебе. Аж ось і лучився швидко парень важний. Один собі ні батька, ні матері, нікому буде орудувати. Сам собі хазяїн, а добра усякого, хоч скотини, хоч поля, чимало. Парень молодий, друзяка, роботящий, смирний, неп'ющий, і вже ні з ким ні залається, ні заведеться, та чорнявий, так красивий.
Стара Векла обома руками охопилась за сього, Петром його звали. І сама Оксана і сюди, і туди, і вже не дрочачись сказала: «Піду, тільки нехай обосини, дарма й підождемо», — сказала Векла, зрадувавшися. Як тут і розказувати не хочеться. Ото у ту слободу, де жила Векла з Оксаною, та прийшли солдати на постой. Що ж тоді сталося з дівчатами? Самі себе не тямлять з радощів. Ой, згадаймо лишень, братця, свої молоді літа, як ще ми парубкували. Чи втямки вам, як було, прийдемо на чужі вечорниці, то дівчата, як ясочки коло нас, і вже на своїх не хочуть і дивитись. Звісно, їх дівоча натура. Сьогодні вподобала червону скиндячку, завтра зелену, а червону під ногами топче і байдуже. Сьогодні бажа молочної каші, а завтра вже й не треба, давай їй коржа з салом. Сьогодні милий їй Стецько, з ним жартує, з ним женихається. Коли ж побачила завтра Хведька, та ще з чужого села, то вже Стецьковій цур і пек, і не заньма її, і не руш її, вона тобі знать не зна, і відати не віда. Їй тільки і миліший усіх Хведько. Та й то на сьогодні тільки, а завтра знов кого вподоба. А вже найпаче, як вздрять служивих. До сього торгу вони пішки, як їм мундєр, а ще пуще уси, і тільки побачить доведеться, то вже усе забула, і нічого не чує, і нікого не бачить, опріч усів. О, така натура усіх дівчат, усі вони одним миром мазані. Так було і теперечки. На тутешніх парубків ніхто з дівчат і не дивиться. Усе б їм солдати та солдати. Подавай їх і на вулицю, і на вечорниці, і усюди. Так бо царські служиві не те думають, йому треба муницію справити, мундір налагодити, спочити. Ніколи їм за дівчатами. Чимало вони світу пройшли, і усюди ж то дівчата їм на шию вішались, і вже стали ні по чому. Дівчата, бачачи, що їх постояльці не займають, пройнялись за свої хитрощі. Порозряджуються, повбираються, так що ну. І саме у таку пору, як солдати на муштру збираються, от Милашка ухопить відра і йде по воду якраз проти солдатів. Зустрілась з Наталкою, що йде за чимсь до дядька. От як зустрілися, та й давай базікати. То об скиндячках, то об черевиках, то не знають об чим. Як тут гульк, від тіля до маха, від ціля Ївга, а там Хвеська та Педора, та ся та тата, й назбирається їх до сина. Балакають промеж собою, та й посідають на колодах, усе балакаючи, а на солдатів буцімто й не дивляться. А в самих аж жишки трусяться, думаючи, коли б той високий та чорнявий зайняв мене. Та так усяка сидить і дожидає аж пізнього вечора. А матері самі ждуть дочок, нема. Нічого робити. Сама води наносить, сама розведе, піч затопить, вечеряти варить. Нехай, каже, дівка погуля. Де то ти, доню, так довго була? Але вже й не рано. Де то ти так запізнилась? Питала мати нашу Оксану, що прийшла додому притьмом ввечері. Де була? Одвіддала Оксана, знімаючи свою білу нову свиту, скидаючи Баяві червону юбку, а з голови ленти та скиндячки, і покладаючи усе гарненько, що на піл, під голови собі, а ленти заворочуючи у бумажку і ховаючи з хрестами і намистом у свою скриню. Де була? Дивилась з дівчатами на москалів. Що то, як гарно муштру викидають, як один, то все їх вчить і старший. Кажуть, немає у всім селі старший від нього. Та який же то, мамо, розумний, та як його усі слухають, що скаже, так усі мерщі роблять. Коли крякне на них, що підняли рушниці, так якраз і піднімуть, аж забрязкотить усюди. Так весело, що не можна, і куди їм скаже йти, чи направо, чи наліво, тільки крикне, так ніхто й не спорить, усі стіною так і йдуть.
Що то десь розумний, а що вже красивий, такі міри. Чи ти, мамо, солила дрова? Що ти, Бог з тобою? Крикнула Векла на дочку, що вхопила пшона у жменю та й почала на припічку посипати, мов солять страву. Чи ти одуріла, чи обожеволіла? Що це ти робиш? Бач, тьфу, схаменулась Оксана і покинула пшоно та охопила віник та давай хату мести. Тут вп'ять мати гукнула на неї, попрікаючи, що не знать, що робить. Чи у своєму ти умі, чи то вже надивилась на солдатів, так вони у тебе у голові? Та ні, мамо, цур їм, буду усе на них і дивитись, як їх отой старший вчить. А як дуже кричить, його далеко чуть, вже так, що голос. Як стане перед ними, то як орел, височенький та пряменький, як стрілочка, і уси є невеличкі, чорнявий собі на виду. «Хто там такий чорнявий?» – питала мати, засмажуючи борщ у Оксани, що, поскладувавши ручки, сидить на полу та усе своє дума, і про те тільки й розказує. «Та то я, мамо, так собі, то я про старшого», та й задумається. А далі вп'ять прийметься розказувати. Почне про Явдоху, а зведе на старшого, розказує про Хіврію, а зведе на старшого. А мати, знавши про свою білу ручку, що вже не прийметься ні за віщо, і байдуже усе сама порається і не прислухається, що там дочка розказує. А за вечерею Оксана закидала про старшого, а мати й не слуха, та десь і усю ніч нашій Оксані снились солдати, а не так солдати, як їх старший. Уранці чи зробила що, чи ні, по своїй натурі побігла до подруг, щоб вп'ять зібратись їм дивитись на мушту. Підмовила і веселенька. Негаразд з матір'ю пообідала, вже й чкурнула, вже й на колодках, вже й дивиться. Аж вбігла смерком наша Оксана у хату до матері. Раденька, веселенька, сміється, щебече, бігає, сяде вп'ять скочить, кидається матері на шию, розказує, і де була, і що бачила, і з якою дівкою говорила, і як солдати муштрувались, а про старшого ніче чирк. Кругом нього було, що було, все розказує, і тільки про нього що сказати, той замовчить, задумається. І так якраз, як полум'я спихне, зачервоніється, засоромиться, рученьками закриється, перемовчить, та вп'ять за своє поратись кинеться. Той гляди, те розділє, те переверне, те розіб'є. Мати стане на неї гримати, а вона жартує, регочеться, та й розвадить матір. Це ж така була сьогодні. Завтра ж то, як увійшла у хату, так неначе і не вона. Смутна, невесела, очі понурить, сидить ні з місця і мовчить, як стіна. Чого мати не спита? Не знаю, не бачила, не чула, не доглядалась. От і уся розмова. Мати коло неї вбивається, може, хочеш всього того, розважав усім, а Оксана й не слухає її. Вечеряти не схотіла і, лежачи, усе тяжко здихала. Що ж це сталося з нашою Оксаною? Мабуть, що недаром? Еге, так таки є недаром. От бачите, прийшли у ту слободу, де вона жила, солдати на пості, а над ними був капітан і збирав їх на муштру надвечір. А дівчата сходилися дивитися на солдатів та розглядати б то, за якими би то після пожартувати. От між ними і наша Оксана. Вона на солдатів не дуже й доглядалася, а усе дивилася на капітана. Який то він бравий, який молодий, який красивий, який проворний, і усе його розглядувала, так що упріч його нікого нічого не бачила. Ото у перший вечір так і хочеться, так і кортить її, усе про нього матері щебетала. На другий день вийшла зарані, а тут і охвицери вийшли, і капітан з ними,
Та якщо не усі солдати позбирались, так офіцери і давай з дівчатами розговорювати та сміятися, та дещо вигадувати. А капітан накинув оком Оксану та й почав її хвалити. Яка то вона, каже, красавиця, скільки, каже, не походив по світу, скільки чого не видав, та не видав такої красавиці і між панянками. Все, каже, чудо. Все вже Оксана чула і як на вогні горіла. Далі, як підійшов до самої її, так вона б скрізь землю провалилась, щезла б, забігла на край світу. Він почав її розпитувати. Так що ж бо? Пита, де ти живеш? А вона каже, Оксана. Є в тебе мати? А вона каже, позавчора. І сама не тямить, що каже. Далі погладив її по щоці та й каже, не стидись, душенька, ми познайомимось з тобою. Тут вона трохи не сказала, та й я вже й так вас люблю. Так бо язик в неї не повернувся. Засоромилась і світу не побачила. А дівчата ж то подруги її аж регочуться своїми офіцерами, не так, як Оксана, що й слова не підбере, що йому сказати. Поки солдати муштрувались, то капітан частісінько поглядав на Оксану. А та з нього очей не зводила, так і пильнувала на нього, і вже в неї серденько так і б'ється, як та рибонька на удочці, а на душі ж то так весело-привесело, що й розказати не можна. Опісля усіх дівчат пішла додому Оксана. Як розійшлись солдати, і як капітан, йдучи біля неї, зняв шапочку та сказав «Прощай, красавиця». Так вона й не стямилась, і ото була така весела, прибігла до матері. На другий день побігла Оксана поперед усіх на муштру дивитись. Що ж, дивиться, аж її капітан вже з другою дівчиною стоїть, жартує, заньма її, а вона ж то і при людях, і посеред вулиці, і ще куди, ще до вечора, а вона сміється та регочеться, що вже радісінька, що її капітан зайняв. Так то думала Оксана, дивлячись на се, та їй чи досадно стало на капітана, що він де вздрів дівку та й почав її займати, і стида йому нема. Чи стидно за дівку, що не втікав від нього, та й сама стоїть з ним розговорює, та від цього аж поблідла, затрусилась та мерщій і вернулась додому. А коли правду сказати, Оксана й сама себе не тямила. Вона думала так, а це їй було досадно, що капітан зайняв другу, а не її. Знаєте, серденько в неї молоденьке, саме себе не розбере. Полюбила капітана, защеміло серденько, та як зроду вперше, так вона й сама не зна, що з нею. От у таким горі вернулася додому. Ледве-ледве дійшла. І усе у її на думці оте дівка, що не постидилася з капітаном розговорювати, та й той капітан, бач який, нехай би возився своїми солдатами. Яке йому діло до дівчат? Хіба ми йому рівня? Жартуй собі з панянками. Так би нічого б і не було, і якби вона втекла, а то й стоїть і регочеться, безстидниця. Побачила б її мати, що б тоді їй було. Отак то усе сердилось і на неї, і на капітана увесь вечір. І як спати лягла, то усе у неї одні такі думки та гадки. Як сплакне сердешна, як їй допече до серця, що дівка себе не поберегла і що капітан опісля посміється з неї. Чи спала, чи не спала, а вранці охопила відра і пішла по воду. І трохи чи не перше зроду, бо й правда, де криниця, а вона потягнула аж геть вулицею до базару, думаючи там близько квартира Капитанова, то, мабуть, вже учорашня дівка снує коло неї, щоб тільки з ним побачитись. Та вже не я буду, аж скрикнула Оксана. Коли тільки вздрю її з ним, то далебі, що матері їй скажу. Нехай зупинить її, нехай вона не робить слави на нас усіх. Аж гульк капітан за хати і пізнав Оксану, та до неї. Здрастуй, Оксано.
А у Оксани і руки, і ноги затрусились. Стала як укопана, як приросла до землі, ні з місця, ні пари з уст. Копита не став до неї казати по-нашому, бо хоч із москалів був, та, мабуть, розумний був, що й по-нашому вмів. «Що ти не виходила учора на солдатське учення смотріть, га?» Оксана мовчить. «Мені без тебе скучно було». Оксана тут би йому й сказала, що йому і без неї було весело з другою дівкою. Так позабувала ж усе те, що думала з вечора і уночі. А як позабувала, так і мовчить. Оченьки понурила у землю, неначе лічить стеблинки, що під ногами. «Скучно було без тебе, я кращої дівки не видав нігде. І полюбив тебе, кріпко полюбив». Та взяв її за руку і каже тихенько: «Тільки полюби мене, я тебе щасливою зділаю». Оксана як у раю. Вона, що не хотіла ні за якого мужика йти, та усе думала о панстві, об розкоші, чує тепер, що її любить пан, молодий, хороший, багатий, бо по мундеру усе у нього золото, і, мабуть, справжній пан, що усі ж то солдати його слухаються і бояться. І такий пан каже, що її любить і щасливою зробить. Вірно, він думає її узяти на себе. От-от вона панею стане. Що ж їй тут казати? Вона від щирого серця й каже: «Як же вас ще полюбити? Полюби від щирого серця, об мені думай, виходь до мене, полюби, як я тебе люблю». «Та я ж так і люблю, та ще й дужче». «Оксано, Оксано, якби ти більше панів знала, ти б цього ніколи не сказала. Ти б з першого слова відбігла б від нього, як від лихої години. Ти не знала панів, чи ще лучше паничів. Не диво їм одурити селянку, що зроду їх не бачила, не чула, як вони брешуть, як заприсягаються, як опісля гублять тих, що їм піддасться. Паничі звиклися на тих бідних, що озмуть від батька, від матері у двір за паночками ходити, зараз обстрижуть їм коси і піднімуть на гребішок, що так і терчить на голові, мов на півневі. З православної плахти та нарядять її у той проклятий компот, з Явдохи перевернуть на Дуняшку, із Їви на Євгенію, з Пріськи на Афроську. От вона й подумає, що і вона стала панночкою, і чіпляється до паничів, і як тільки побачить цілкового, та й біжить, і вішається їм на шию. Так на таких паничі звикши кидаються і по селянкам, і обдурюють їх дуже, а опісля хоч плач, хоч пропадай. Він і байдуже сміється та другу підмовля. Не знала сього наша Оксана. Вона бо змалу начулася, що вона красива, міри нема. Вона усе бажала вийти за пана, а тепер пан її полюбив. Вона і в головах не покладала, що пан мусив збрехати. От і призналася Копитанові, що любить його. Тільки се вимовила на лихо собі. Тут же Копитан, сам не свій, кинувся до неї, обняв, поцілував. Йому ж не в дивовишку дівчат цілувати, мов горіхи лускати. Яково ж то було нашій бідній Оксані. Земля під нею запалала, небо над нею загорілося, сонечко, як мак, почервоніло. Вона, мов птиченька, піднялася від землі, щоб полетіти. Швиденько вхопилася за свого Копитана, обвелася коло нього рученьками, щоб не розлучитися з ним, щоб він не зостався сам без неї. Обняла його, і щоб ще їй так гарно було, вона вже його поцілувала. Та так тут і зомліла, і не видірується від нього. Згадайте лишень, братця, як вам тоді було, як ви зроду вперше поцілували ту дівчину, котру ви щиро любили. Чи можна ж то розказати або списати, яково вам тоді було? Не розпитуйте ж і мене, яково було нашій Оксані. Хіба б жаром на полум'ї писати та іскрами засипати, так тоді потрапив би, як списати. А Копитанові що? Нічогісінько.
Згадаємо ж таки вп'ять, як ми, хоч і вперше цілували ту дівчину, котру не люблячи, тільки піддурювали. Тільки що смачно, мов після 3 день без люльки руменського тютюну смоктнеш. І того так не буду розказувати, що вони опісля промеж собою розговарювали, бо се вам і самим втямки. Як вона, обнімаючи його, пестувала і копитанику мій, і соколику, і голубчику, і лебедику, і усякими словами приговорювала йому. І як він, по-нашому, як колись бувало, казав, що він має їй дечого багацько розказати. Так, як тепер ніколи, а просив її якомога, що, коли, каже, вірно любить, так щоб вийшла вечірком до верби, що проти їх двора. Так то він вже усе добре мав їй розказати. Звісно, що Оксана обіщалась вийти, бо ще не наговорилася з своїм милим. Націлувавшись, наговорившись, побожившись ще, що були щиро любитися до самої смерті, пішли по своїм місцям. Капітан до солдатів, а Оксана по воду. Йде і землі під собою не чує. Згадує усяке слово, яке то їй капітан казав, як її любить, як цілував, як пригортав до себе, та у сих думках зайшла аж геть-геть зовсім за край села. «Ох, мені лихо!» – аж крикнула Оксана, оглядівшись. «Куди ж я оце йду? Та, бачиться, я ж по воду пішла. Де ж мої відра? Що це зо мною сталося? Де криниця? Де я зупинилася? Чи я з ума зійшла, чи що? Ох, моя годинонька!» Аж закрилася рученьками, як згадала, що вона серед дня з капітаном стояла і розговорювала, і обнімалася, та й стояла, як укопана. Що то добре, дума собі, що не серед вулиці, а у куточку під тином на вуглі, що ніхто там не побачить. Там же я й відра покидала, буде мені, як то знайде. Бач, корила Катрю, що вчора з капітаном гралася, а тепер сама чого наробила. От так пак. Так він бо розказував, що він Катрі овсі не любить, що він її зайняв так, шутки ради, і що вже більш не буде її займати, бо любить мене одну. Та як же кріпко любить, як то божився, що, каже, усю ніч не спить, усе про мене дума. Що ж то увечері скаже? Може, домовиться, коли за рушниками присилати? Пожалуй, хоч сьогодні, то я стану панею, аж дух захвачує від радості, і матір одягну, як паню, і буду її ніжити і пестувати, покличу до себе своїх подруг, покажу їм, яке в мене добро буде. Які юбки, шовкові спідниці, плагод вже не носитиму. Сорочки будуть усе з іванівського полотна, скрізь повимережувані шовками. Чи це не твої відра, Оксано? Я ж ген там знайшов, лежали порожні, і коромисло край них. Все обізвався до неї парубок Петро, ідучи зустріч їй. Стоїть Оксана проти нього, як дерев'яна, і не второпа, що він їй каже. Та як же уторопати? Вона тільки що була у своїх панських будинках, відчиняла свої скрині, показувала подругам своє добро, приміряла іванівські сорочечки, шовками повимережувані, а тут, де узявсь Петро, де узялись відра, що треба, покинувши панство, та йти по воду. Стоїть, мовчить, а далі схаменулася та таки відбрехалася, кажучи: «Ось, бач, де вони, спасибі тобі, що знайшов. Я се пішла по воду, та як напали ж на мене трохимові собаки, та я як побігла від них, та й сама не тямила з ляку, куди забігла. А далі вже й собак нема, я схаменулася, та й шукаю відерець, аж ось вони де. Поводжу ж я тебе, Оксано, однаково ж мені побіля криниці йти. Проведіть, спасибі вам». От і пішли. «А що, Оксано?» – став казати Петро, поспішаючи за нею, що мов ластівка летить і до землі від радощі не доторкається. «Чи вже ти хоч надумалася? Казала, що підеш за мене, то не мори мене, нехай я пришлю людей, поберімося вже собі». Яково ж було Оксані се вп'ять слухати.
Вона тільки що слухала Копитана, як він божився, заприсягався, що дуже-дуже любить і без неї вмре, так вже, певне, узьме її за себе. От як не видно, людей від себе пришле, а тут Петро з своїми старостами. Чи можна ж цьому статися? Ще вона не одуріла. Вона б усе розказала Петрові, що вже покинув об ній думати, що вже вона піде за Копитана. Усе б йому розказала. Так бо Копитан не велів і самій матері ні слова казати. Я, каже, сам опісля усе розкажу. От Оксана мовчала. Мовчала далі і каже, ви б вже покинули об сьому думати? Ні, Оксано, не так я тебе полюбив, щоб викинув сю думку. Подумай ще, Оксано, сказав се Петро та й пішов своєю дорогою. Тільки що Оксана з водою у двері, мати на неї напалася. І де вона була, і чого так довго ходила, що вже удруге у піч дровець накладала, а її нема, що вже й діжка зійшла, і усе їй вичитувала. Так не на таківську бо напала. Попереду поставила потихеньку відра з водою, далі як кинеться до матері, як стане її приголублювати, приговорювати: «Не серця ж моя, мамочко, рибочко, перепілочко, зозулечко, прости ж мене, як пішла по воду, а там подруженьки зустрілися та й почали мені сміятися, що я й білоручка, як ви мене, мамо, зовете, та я й пішла по воду, та не вмію відер нести, коромисло не так держу, зовсім обсміяли. А тут трохимові собаки, як нападуть на мене, а я як побіжу, як злякаюсь. Та вже спасибі Петро оборонив і відра позбирав, що я зляку покидала, та проводив мене знов до криниці». Мати вже й забула, що сердилась на неї. Вже й сама злякалася, почувши про собаки, і стала кругом оглядати, чи не покусали де, чи не порвали де. «Випий, – каже, доню, – води трошки, або ляж на печі, або чи не хоч онде молошна каша учорашня, з'їж трошки, то й минеться. Або піду я до куцайки, нехай прийде та тобі переполох вилля. Та як же й тебе саму покинути? Бігає, мотається стара векла по хаті і не зна за що ухопитись, труситься, боїться, думаючи, от щоб дитина до вечора не вмерла від переляку. А дитина, як та ясочка. Та ні, мамочко, ні, ріднісінька, мені нічого, я не перелякалась, мені ніколи так весело на душі не було, як теперечки. Я в тебе, мамо, щаслива дочка, що ти мене так жалуєш і ніжила мене змалу. Благослови мене, щоб я була щаслива, щоб усе те збулося, чого ти мені хочеш, та я тебе не покину до віку. Буду тебе покоїти, ніжити, чого душа забажа, усе тобі поставлятиму. Та так, одна другу пестуючи, одна об другій жалкуючи, забули булою об обідові. І піч погасла, і діжа перейшла, насилу опіслясь, як так справилися. Не біжить наша Оксана нікуди з дому, не милі її подруги, і пісеньки на ум не йдуть, і щебетати перестала. Ухопила рука від сорочки, узяла голку, протягла нитку, та й забула узлика зав'язати. Та сіла край віконця і давай би то шити. Знай виводить та виводить, і спіху нема. Не схватиться моя голубочка, що узлика нема, та й не догадається, стібаючи, що знаю віконце погляда, чи високо сонечко. Чого воно так тихенько котиться, дума собі? Коли б я здужала, я б його швидше приволокла аж геть туди до ліска, що сьогодні такий довгий день, і кінця йому не видно. Вербочу, густенька, розпусти своє листячко, ще густіш, покрий нас, як з милим зійдемося під тобою розмовляти, щоб не побачив нас ніхто. Вже я увечері спитаюсь, як мій миленький копитанчик дума, коли має до мене старостів присилати. Та й почала думати, як вона вийде за нього, як стане панею, як у добрі та у розкоші житиме. Та се то те, от діждала і вечора. Не жди мене, мамо, я піду до Дамахи та й посиджу там довгенько. Та цим словом шесть із хати двічі-тричі стибнула, та вже й під вербою. Копитана не було. Вона розгляділа усюди, нема нікого. Ніч темна, ніхто не побачить. Незабаром біжить і Копитан.
Чи ти тут, Оксано? Тут край твого серденька, і припала до нього. Зібрали, щоб поговорити, та нічого й не кажуть, знов цілуються. Далі вже й не іграшки, Оксана аж злякалася. Нічого їй робити, треба вириватися та випручуватись. Не бере ні цілкових, ні бумажок, плачучи, каже: «Заріж мене попереду та й роби зі мною, що хоч». Не випросилась, а пручалась наша Оксана, і як муха від нього полетіла і ускочила у хату. Господи, блідна, труситься, мов лихоманка її б'є. Чого ти?» Векла питається, а Оксана і слова не промовить. Далі вже як то зібралася з силою, та й давай матері брехати, буцімто до махи не застала, та, йдучи назад, побачила відьму, що клубом котилася. Та я, каже, так злякалася, що не можна. Мати й повірила. А чи довго матір та ще й добру довести до того, що повірить усьому, що їй стань розказувати? Стара вже ні об чим і не дума, а боїться, щоб дитина з переляку не занедужала, і стала її на піч покладати, і кожухом укривати, і водою напувати. Оксані й добре, що її на печі мати положила, щоб не дивитися їй у вічі, бо сором, бо стид, що тихенько від матері почала з Копотаном любитися і з ним тихенько зіходитись. Якби мати тоді до неї пристала, вона б усю правду від щирого серця усе б їй розказала. Сумуючи, чи вечеряла, чи не вечеряла, трохи чи й брала ложку до руки, звалилася на подушки та й стала тихенько плакати. Та й дума собі: так-то він мене любить, так-то він об мені жалкує, що хотів посміятись надо мною. Хіба ж я тобі не казала, що я тебе дуже-дуже люблю? Не треба мені ні панства, ні багатства, будь хоч простий мужик, личман, я тебе усе рівно любитиму. Не треба мені ні золота, ні перстенів, ні намиста. Нехай сонечко на мене не світить, нехай місяць для мене потускне, нехай зірочки від мене поховаються, квіточки передо мною зав'януть, пташечки не щебечуть, річечка висохне, світ зміниться. Мені до сього у цього нужди мало. Аби б я бачила тебе повсякчас, дивилася у твої карі очиці, слухала, як ти мене зовеш душкою Оксаною, як ти розказуєш, як мене любиш. От моє щастя, моє панство, моє царство у тім оводнім. Я ж думала, що й ти так любиш свою Оксану. Аж бачу, ти раднісінький згубити її, світ зав'язати. Бог же з тобою. Сказала б я, що після цього не буду я тебе любити. Ні, щиро, вірно тебе любитиму до смерті моєї. Бо раз чоловік родиться і душу прийме, так раз і любить. Казала б я, що не хочу тебе любити. Ні, чи скаже чоловік, що не хоче на світі жити, не хоче собі здоров'я, щастя? Так і я. Ти моя радість, втіха, щастя, увесь світ. Як же мені тебе перестати любити? А що правда, що не хочу до тебе виходити, не хочу говорити з тобою. І таки не піду, не піду і не піду, і не вийду до тебе, хоч ти мені Бог зна що роби. Давай, а слова тобі не скажу, поки не побереш за мене рушників по закону. Та з цим словом устала, вдарила 3 поклони, та вп'ять і лягла, що вже з думкою спокійнішою. Уранці порається з матір'ю, аж ось із волості десятник, риб у хату. Помолившись Богу, сказавши: «Дай Боже вам день добрий, нехай вам Бог помага», далі каже: «З'ївтеся, тьотушка, до себе постій приймати». «Який там постій?» – аж скрикнула Векла. «Через віщо се?» Сказала громада, як я просила, щоб у самих жінок, де чоловіків нема, щоб там нікого не ставити. Я ще плачу постояльне у поміч бідним. Хто ж це з вас видумав? Який там постій? Я, Уласівно, не знаю, тільки послав голова. Нехай, каже, приймає до себе Копитана. Бач, твоя хата, каже, краща, чим де він стоїть. Подумала Векла, подумала і каже: «Що ж мені з тобою говорити? Ти посланий, я сама піду до голови і розкажу усе».
Добре, тьотушка, ходіть, голова у волості. Швиденько зібралася Векла, узяла паляничку, звичайно, як перед голову йти, і каже Оксані: «Сиди ж, дочко, не ходи з хати та запри сіни, поки я прийду. Я зараз вернуся». І пішла з десятником. Оксана покачала головою, здихнула, утерла слізку, позасовувала усюди двері. Векла, прошедши до голови, поклонилася і стала розпитувати, з чого все узялося, що до неї постій становлять, та ще й копитана. «Еге», – казав голова повагом, – «ми б тебе, Уласівну, Веклу, і не зачіпляли. Так бо сьогодні пригодив сам копитан і требував, щоб йому дали квартиру в тебе. Ми таки, правда, і казали йому, що не можна по такій причині. Та як гримне на нас, як затупотить ногами. «Давай», – кричить не своїм голосом, «давай мені січас. Справник вас усіх мені у команду віддав. Той час пошли очищать квартиру. Я зараз сам туди переберусь». Ми, Уласівну, так з писарем перелякались, що не знали, на яку і ступити, та ото і послали до тебе. «Гай, стала казати Векла. Ви ж в нас голова, ви ж нам безпомощним защита. Як же це можна? У мене одним одна дочка, як та порошинка у воці. У неї одним одна честь, наше багатство, наше здоров'я, наше усе. Погубимо його. Куди ми на світі годитимемося? Чи можна сіну з огнем докупи складати? Хоч я дуже добре свою дочку знаю і не сподіваюсь від неї нічого недоброго, так люди ж, так язики ж, такого набрешуть, такого наплетуть, що хоч з світу втікай. Лучше мені руку утять, лучше мені очей рішитися, чим віддати славу моєї дочечки за поругательство. Брехатимуть люди, звісно, брехатимуть, бо не буде там правди нічогісінько, та усе ж недобре, і від одної слави. Не давай, пане голова, нас у абеду. Потурай, Уласівну, ми отеє усе сказали йому, так нічого й не слуха. Добре ж, подумавши, сказала Векла, підійте же до нього і скажіть йому, нехай трошки згодить, поки я з дочкою виберемося до сусід. Отак би й давно, сказав голова, йдучи з хати. Вже, звісно, що проти капітана не можна спорить. От вернусь голова і каже, що аж засумував капітан, як почув, що ти, Уласівну, хочеш вибиратись у сусіди, і каже, чи не можна її як-небудь зупинить? А я кажу, ні, жодною мірою не можна, баба дуже завзята. Так чорт з нею, не прогнівайтесь, Уласівно, що він так сказав, не надаті її і квартир її. Так я узяв та й пішов. Сміхнулася Векла і пішла радісінька додому, що відвоювалась від капітана. А далі, йдучи, і засумувала, що чи не підбирається капітан до її дочки, і стала примічати. Що ж вона примітить? За капітаном би й так, звісно, молодецьке діло. Так бо моя Оксана так дума собі, дарма що й шутлива і жартлива, та вона не загубить себе, вона зна, що її гріх і погибель, вона не напустить на себе слави. Та й правда ж бо, перестала Оксана жартувати і до подруг бігати, усе сидить дома, то шиє, то пряде. Попереду сиділа з роботою під віконцем, та як забачила, що капітан почав що у Бога день мимо вікна ходити та шапочку знявши поклонятися, коли вона гляне на нього, вона се бачачи не раз і не два, казала матері. «Сидіть, мамо, ви біля вікна, ви старенькі, не дуже бачите, а мені усюди видко». «От так пак», – каже мати. «Чи годиться ж мені на старості сидіти у вікна та усім показувати свою старість? Ти, молод чоловік, ти дівка, тобі подоба у віконця сидіти. Йтиме добрий чоловік, побачить, полюбить, буде залицятись за тебе». «І вже, мамо, сього не кажіть», – казала Оксана та й пересіла до полу. Мати втішається, що дочка не піддається ні на яке дурачество, і знає коперса, сліпуючи, то очіпки, то рушники на придане дочці, а того й не бачить, як та, роблячи, з нею слізоньками вмивається. Вона добре розібрала, з якою думкою капітан збирався до них на квартиру. «Це ж він мене любить?» – приговорювала собі, лежачи на подушці, що хоч викрути від слізочок її. Не поживився наш капітан квартирою.
Незабаром риб у хату довекло старости. Один таки сусід її, а другий підтакачка, солдат. Почали говорити законні речі. Векла слуха, а Оксана з кімнати й не показується, прислухається, що з того буде. Як договорили до кінця, так за кого ж це вони прийшли сватати? Еге, за Копитанового денщика. Віддай, кажуть старости, пані матко. Дочці твоїй добре буде, і у хороші походить, і у добрі поживеть. І се, і те їй представляли. Сердешна Оксана так вдарилась у груди та впала в подушки, що мати не почула її голосіння, що так і рида. А стара Векла, вислухавши їх, та ще під веселий час, не стала їм виговорювати, бо дуже добре розібрала, до чого воно є, та дивиться на них веселенько і каже: «А що, чи не з брехунівки ви, люди добрі?» «Що б то як?» – спитався перший староста. «Та так, – каже мати, – я бачу, що воно є. Нема у вашому ділі ані словечка правди. Бачу, для чого воно робиться. Так, слухайте, люди добрі, є на небі Бог милосердний. Він не повеліва гнушатися над царівством. Тяжкий гріх зобиджати усякого чоловіка, не то що сироту. Як сонце на небі, так у усякого чоловіка слава. Лихо тому, хто загубить її, лучше тоді на світі й не жити. Що ж за чоловік, що підкопується під чужу славу та ще під дівочу, під царівську? Не хочу я ні золота, ні срібла, коли за нього погубити славу своєї донечки, моєї утроби, моєго народження. Лучше я маю своїми руками нав'язати їй камінь на шию та утопити у річці, чим віддати на согрішення, на поругательство. Господи милостивий, чим я тебе прогнівила, що чую таке мені посміяння? Тут аж сплакнула. Далі каже: «Ідіть, люди добрі, туди, відкіля прийшли, і до того, від кого прислані. Гріх, стид, сором тому Копитанові. Він благородний, він письменний, він зна, за що гріх і що не можна робити. Других би навчав, а не так робити». От у такі сливки ускочили наші старости. Піймали облизня, не знаю. Поточилися з хати, не озираючись. Кажуть, як розказали Копитанові, що їм було у Веклі, так, кажуть, аж зубами заскреготав. «Оксано, Оксано, де твої шутки та жарти? Де твої танці та скоки? Де твої ігри та щебетання? Усе минулося, гай-гай. Та ж дівка, та вже не та, нігде її у бесіді не видко, у розговорах не чути, сидить усе дома та дома, ні словечка ні промовить, ні пари з уст не пропустить. Держить у руках або рукав від сорочки, а голочка застромлена спочива, або хоч за гребнем, та веретено долі лежить, і мичка на гребні цілісінька. Руки спустить, голову похилить, дивиться і нічого не бачить, а часом слізочки тільки кап-кап. Була червона, як мак, тепер щодень усе блідніша, усе блідніша. Щоки були повненькі, теперечки позападали. Очиці, що грали, як зірочки, тепер притухли, і мовчим заволочені, що мов і не бачать нічого. Хоч цілий день з матір'ю сидітиме, та коли та до дочки не заговорить, то не почуєш від неї ні півсловечка. Коли що мати і спитає: «Не знаю, мамо», один у неї одвід. А часом і так буває, що мати питає про ложки, а вона їй каже про теля: «Що з тобою, моя донечко, сталося? Чи в тебе що болить?» питає мати. «Не знаю, мамо, бачиться нічого. Чи журишся об чим?» «Ні, мамо. Так бо я знаю, що ти журишся, і знаю об чим. Ти об тім сокрушаєшся, що Копитан думав про нас, що ми пустимося на гріх і що я продам твою славу, а через неї і мою душу. Бодай він сього не діждав, і бодай йому так тяжко і важко було, як моєму серцю, бачачи, що моє миле дитя, моя порошина у воці, мій квіточок зав'ядає, сохне, як билиночка, та й пригорне її до серця, і плачуть укупі.
Після такого пестування та бачачи материні сльози, туж Оксана не признається, що все вона плаче, сумує і вбивається об тім, що, любивши дуже кріпко капітана, чула від нього, і він їй заприсягався, що він любить її від щирого серця, і що не покине її до віку, і що вона йому і краще, і миліше усіх. Та й чимало чого він їй не наговорив. Та після сього що задумав? Як вона від нього під вербою на силу вирвалась, як він хотів у них на квартирі стати, щоб швидше згубити її славу, як хотів узяти за свого денщика, що після урудувати нею, якби захотів. Та, збираючись всім пожалітись, стида ради не зможе вимовити ні словечка, та тільки що сплакне та вп'ять за свою думку, що як то капітан звів її. Як не видко було на вулиці і нігде Оксани, то подруги її часом приходять до неї або шити, або прясти, щоб розважити її то пісеньками, то усякими розказами, так усе нічого. І дивиться, і слуха, та й не всміхнеться, як ті регочуться. Бідна Векла, глядячи на неї, журиться, накупить їй і горішків, і медяничків, і тарані, і гороху їй спряже. Покуштує, бачить, що другі дівчата їдять, а вона і байдуже. Не хочу, мамо, у душу мені ніщо не йде, та худа собі на лихо, що зовсім тільки що не звалиться. Без знахорок та без ворожок не обійшлось. Виливали переполох, вмивали від уроків, шептали від очей, і що не робили, усе нічого та й нічого. Опріч дівчат приходили провідувати Оксану і жінки, і молодиці, бо Оксану усі селом любили. Промеж ними була Милашка, молодиця проворна. Не було того весілля, де б вона не була свашкою. На масниці волочити колодку вона перша приводниця. Відколядують дівчата, вона зібрала свій ватажок молодиць, пішла поперед усіх. Спарувати парубка з дівчиною їй подавай, вона зведе. От як стала вона ходити до Оксани, як стала з нею шупу-шупу, аж гульк, наша Оксана стала потрошку віддихати. Вже й борщику поїсть, капустки свининою забажа, і вже часом і всміхнеться, як чому. Далі та далі вже й каже: піду я, мамо, проходжуся, або на вдвір'ї посиджу, або до Малашки сходжу. Мати радісінька ще й сама її випроводжа. І що піде Оксана до Милашки, то вернеться усе веселенька, усе ніби здоровіша. Далі минулося усе лихо. Стала наша Оксана і здорова, і повновида, і рум'яна, як була, і наряджається, і чепуриться щодня, і вп'ять узяла свою натуру, і щебече, і сміється, і вигадує, і регочеться, і до матері ластиться, ще трохи невеселіш стала, чим попереду була. Що ж то їй так Милашка починила? Мабуть, ворожила над нею, або що-небудь таке зробила, що як з води витягла нашу Оксану. Еге, добре вона поворожила. Вона підлізла до Оксани та й стала їй розказувати, як то капітан її любить, як вбивається за нею, чуючи, що вона недужа, і що й сам хоч вмирати, що не бачить її. Так же то й люблять, як він, стала крізь сльози казати Оксана, а самій аж повеселішало трохи, що є кому своє горе розказати і про капітана поговорити. Якби любив справді, так він би не хотів мене губити, він би не потопив моєї слави. Тут і розказала усе, до чого капітан мав її підвести, а сама так і заливається слізьми. Милашка тут і пустилась своїми лясами. Тільки їй того й треба було, щоб Оксана стала жалітися на капітана. Тут вже вона і почала, вже така щебетуха не вибреше, як кого захоче. І почала, шепчучи, казати, як і сам капітан тепер жалкує, що так робив, що вже тепер не буде, і що вже в нього вже й думки такої нема, що коли б тільки йому побачитись з Оксаною, то він їй розкаже, що дума робити. «Що йому зо мною робити?» – сказала Оксана. «Покинути мене бідну? Нехай пропадаю. Не слухати було його попереду, не признавати, що і я полюбила його. А тепер що? Він мене не озьме, а на безчестя я не піду, хоч нехай мене і пече, і ріже. Ти тільки й послухай його, що він скаже.
Усе своє товкла Милашка і щодень усе об всім толкувала. Перша Оксана і руками, і ногами. Не хочу й не хочу. Я бачу, що я швидко вмру. Задля чого ж він мені? Нехай здоров живе, та других піддурює. Далі, слухаючи Милашки, стала вже казати. Не хочу його бачити, бо й мені жалко. Далі каже. Я б і пішла, а як же він вп'ять прийметься за своє? Тут же, як забожилася і заприсяглася Милашка, що він хоч і не думає нічим досаджати, а тільки хоч би побачитись, хоч на часинку, то Оксана й сказала, піду, коли мати пустить. От і пішла. Не збійся ж лукавий капітан, аж заплакав, як вздрів Оксану, і тільки що глубив її та кріпко пильно просив, щоб вона ні об чим не журилася, одужувала б швидше, і що він має таке гарне щось сказати, що їх щастя усіх буде. Оксана, як дуже кріпко любила капітана, то й повірила йому, і, бачачи з ним частісінько, не думала про нього, щоб він ішов на погибель її. Знай приходить до Милашки, що в Бога день бачиться з капітаном, а далі він її довів до того, що чим до Милашки ходити далеко, стали вони жоден вечір зіходитись під вербою біля Векленої хати. Мабуть, що підглядів Петро просіг сходьбища, а вже не чув ні від кого, бо ніхто її ніколи не бачив під вербою, як вони зіходились. Хіба, може, тільки Петро як-небудь підоздрів їх, бо пильно слідив за Оксаною, і коли й бачив, то вже нікому ні словечка не сказав, бо був парень чесний, душу добру мав, і берігся, щоб кого зайняти або словом осудити. Як то там було, ми не знаємо, а тільки раз надвечір прийшов він до Векли вп'ять за тим же словом. Як дочка схоче, відвідала Векла, так нехай і буде. Якби по мені, так я б її сьогодні віддала. Та я не така мати, силувати не буду. Кажи, доню, як знаєш. Думала Оксана, думала, щипала той рукав у сорочки довгенько, аж нитки повидьоргувала, і через силу намірилась сказати. Семеновичу, бачу я, що ви мене дуже любите. Дякую вам за те, що ви маєте мене щасливою зробити. Ні з ким не буде мені такого щастя, як з вами. Та підождіть ще. Далі зглянула на Бога, перехрестилась і каже, от вам хрест святий, коли до покрови не вмру, або що-небудь, тоді, мамо, як знаєте, так і робіть. Здвигнув Петро плечима, покивав головою, та, сказавши, глядіть, щоб тоді вже пізно не було, махнув рукою та й пішов з хати. Що це за річ така? Думавши довго, Векла і, дивлячись на дочку, спитала її. А хто його зна, мамо, що це він сказав? Може, що-небудь до себе, або у дорогу піде, або другу дівку знайде? Так ми щоб не жалкували. Оксано, Оксано, гляди. Вже Оксана і на шиї у матері, вже й обняла, і виціловує її. Чи можна, щоб твоя Оксана та довела тебе хоч сльозинку об своїй долі спустити? Я тебе радуватиму, я щастя й тобі принесу. Ніколи не заплачеш через мене, не здихнеш об мені, бо й мені лучше отут зараз перед тобою на 7 столі лягти, чим погубити себе. Та не тільки погубити, і славу пустити на себе. Та все сказавши, стриб-стриб з хати до капітана, що вже дожидав її під вербою. Що ж, мій орлику, що з цього нашого женихання буде? До мене Петро пристає, мати швидко присилує, а дівчата чули від солдатів, що ви швидко підете від нас у поход. Так казала Оксана, сидячи у капітана на колінках, обнявши його одною рукою, а другою він держав. Коли ти підеш, а мене тут покинеш, почуєш про мене. А от що буде, сказав капітан. Ми збираємося у поход. Я з тобою звінчаюсь і тебе возьму з собою. І стали вони любитись, і скільки раз не зіходились, уперше ще капітан сказав, що возьме її за себе. Що ж Оксана? Руками сплеснула, затрусилася уся й ледве промовила. І сьому ж правда? Скажи ж мені, як перед Богом. Як перед Богом, кажу тобі, моя Оксаночко, що так воно є. Я давно узяв би тебе, та бо мага на наше вінчання не прийшла ще з полку. Я думав, як вона прийде, не кажучи нічого, узяти тебе за руку та й повести до церкви.
Так я ж матері всім скажу. Ні, моя Оксаночко, ще не час їй всім казати. Я думаю, ось як. Ні словечка їй не кажучи, ми звінчаємося, і прийдемо до матері, і принесемо їй і шовкових платів, і платків, і хусток, і золотих очіпків, і усього, що, звичайно, для панеї, бо й вона стане панею, як буде капітанська теща. А що тебе вже виряджу, так... Мені нічого не треба, кинувшись йому на шию, стала його виціловувати та приговорювати. Тільки б мені усі чорні оченьки дивитися та їх цілувати, і сі щочечки, і сі губочки. Так довго женихавшись і порадившись зовсім, щоб у неділю їм вінчатись, і тоді вже матері об'явити, розійшлись собі. Оксана біжить додому і землі під собою не чує. Капітан, котрого вона так любить, озьме її, вона буде панею, мати буде у розкоші, в багатстві жити. Чи є така щаслива, як я? Думає Оксана, убігши у хату, і досадно їй, що мати вже лягла спати, як сей частенько бувало, що не діждеться дочки та й ляже. А тепер Оксані досадно, що нікого їй пестувати та ніжити, бо сама не тямить з радості. Неділенька недалеко. Треба б Оксані збиратись заміж. Та чого їй збиратися? Хоч одежа, хоч сорочки, вже їй всього не треба, вже в неї усе папське буде. І рушники ж, і подарки, в них усе не по-нашому. Так дума наша сердешна Оксана, і ні об чим не дума, тільки швидше неділенька прийшла. У суботоньку увечері тільки зійшли під вербою, капітан і каже Оксані: «Знаєш що, душко, завтра уранці ми йдемо у поход». «А як же це?» – аж скрикнула Оксана, злякавшись. «Але не бійся нічого. Моя бумага у полковника. Я завтра відведу солдатів до нього, озьму бумагу та явлюсь тут і к вечору. Гляди, дожидай мене, не заходи далеко. І матері ні півсловечка не кажи, що за гарну спідницю я їй справив, люстринову і юбку парчеву, що вже на усю губу пані буде». Вже коли Оксана чула, що матері їй буде гаразд, тут вже вона ні об чим більш не думала, і хоч що їй скажи, усе зробить і всім послуха. Тут стала споминати, як мати здивується, як зрадується. Коли б у нашій церкві вінчатись, щоб і дівчата подивились, як я панею наряджуся. Чого то вже тут капітан не брехав, чого не вигадував, щоб тільки одурити нашу Оксану. А вона сердешна, як рибонька на удочку, так само й кидається і чіпляється. Хоч тільки й до завтрього розходились вони, та Оксані щось дуже на серці жалко було. Усе б вона плакала і сама не зна чого. Та все, мабуть, від того, що я заміж йду, що маю покинути і своє село, і свою хату, і скриню. Нехай хто хоче забира, я вже панею буду. Піду у поход. Яково то ще мені на панстві буде. Та й сплакнула. Ранком у неділю проводили солдатів з села, як довг велить. Капітан верхи кланявся і прощався з стариками, і туди поклонився, де жінки і дівчата стояли, і Оксана з ними. Поклонився та й покрився конем, аж скільки видно. Тут чогось підійшов Петро до тієї купи, де Оксана стояла, та, розговорюючи з подругами, реготалась. Петро подивився на неї, здвигнув плечима та й пішов собі. «Отак ти, мамо, зроби, як наша Євдоха Горшковозівна», – сказала весленько Оксана, вернувшись до матері. «А що там таке вона зробила?» – питала мати, кришачи локшину. «Помандрувала за солдатами». «Йо! Далебі, та ще середу дня, усі бачили, а вона у убозі ховається. Демко їй сміявся, так ще й язик йому висолопила». «Що ж, мати?» Голосить ніщо, і не вмерла від туги та від сорому людського. Аж жалко на неї дивитися, як то плаче. Зосталася на старості, як перст. Якби я піймала оту бузувірку, я б їй голову відтяла, щоб не кидала матері та не робила стида на усе село. Таким все й чудно було, що увесіденчики усе говорили об Євдосі і об її бідній матері.
Оксана нікуди з хати не виходить, хоч мати і посилає її до подруг. Не хочу, мамо, мені з тобою весело. Тільки сонечко повернуло, вже вона й вигляда Копитана. А його нема. Вже й надвечір нема. Сонечко зайшло, Копитана нема. Оксана у сльози. Що ж, каже, хоч і обманув, та не посміявся. Коли не вмру з журби, то зможу забути його. На собі усе лихе перетерплю, а вже нікому не скажу. Так сидить на завалині і світом нудить, а вже й смеркло. Якось Копитан хап її за руку. Пойдьом, Оксано, вінчатись. У Оксани так серце й захолонуло. Піду ж я до матері, каже. Не можна, Оксано, опісля прийдемо. А благословитись. Вона після нас поблагословить. Ходім, душко, швидше, піп до жида. Не пішла Оксана, а він її повів. Куди ж ви йдете? Адже онде церква, се же з села. Не можна, душко, я полковий, так треба, щоб нас вінчав полковий піп. Так де се? Ген у тім селі, де полк ночує, 15 верстов від селя. Так що ж теє? Вже не йде, а Копитан тащить її, і в неї руки й ноги удубіли. Ото, що треба швидше поспішати, і піп до жида, і гості на весілля зібралися. Скоріш йди, ось десь бричка моя. Поїдемо. А мати, ох, я вернуся та скажу. Та куди ти будеш вертатись? Вона вже далеко, а ось де й бричка. Швиденько сідай, ми зараз до неї вернемося. А не обманюєш ти мене? Тут Копитан і почав божитися і заприсягатися, що усьому правда і що тільки полковий піп їх звінча, так і вернуться до матері і узьмуть її з собою. Та се кажучи, зовсім нечувственно Оксану обхнув у бричку, сів сам, крикнув «Пашол!» і помчались коні, як стріла. Оксана навзрид плаче, а Копитан її оговоряє і усе їй приставляє, як от-от приїдуть, звінчаються і вернуться до матері. Незабаром і добігли. Копитан увів Оксану в свою квартиру, ні живу, ні мертву. Так і впала на постіль та слізьми обливається. Копитан зараз і крикнув: «Горбунов! Біжи, скажи батюшці, щоб ішов вінчать скоріше!» «Слушаю, ваше благородіє!» – крикнув солдат і побіг. «Дайте нам чаю!» – гукнув Копитан. «Напийсь, душко, чаю, ти зовсім зомліна, впадеш під вінцем». «Я його зроду не пила і не хочу. Відвезіть мене до матері. Треба випити хоч трошки. Привикай. Тепер будеш панею. Треба усякий день пити. На хоч ложечку, коли любиш мене». Нічого Оксані робить. Узяла ложечку, солодке горло промочила, що дуже запеклось у неї. «На ще ложечку прийняла. Хлесни з чашки, хоч трошки». Хлеснула і у друге, і у третє, і у п'яте, і випила усю чашку. Трохи полежавши, піднялась, вже й веселенька, не відмагається від другої, очиці посоловіли, защебетала наша Оксана. Знає, розказує, як вона нарядиться під вінець, як прийде до матері, як та здивується, зрадується. А тут сама третю чашку, сама узяла і, випивши, вже сидить у Копитана на колінах, і сама собі весільних пісеньок приспівує. Далі щось забурмотала і голову похилила. Напилась Оксана панського чаю. Будеш сердешна тямити, і повіку скоми не збудеш. «Пропала я тепер на світі!» – крикнула сердешна Оксана, як прокинулась уранці, дивлячись, де вона і що з нею сталося. «Господи милостивий, стоїть і на місці не устоїть. Блідна, як смерть, труситься усім тілом, аж щепила руки, так вони в неї закостеніли. Розплетені коси повисли по плечам, очі й дивляться та не бачать, що тут лежить Копитан, погубитель її, і спить, не чувствує, що він наробив». Прокинувся він скоро і, бачачи таку Оксану, що зовсім як смерть, кинувся до неї, щоб оговорювати її, схопив її за руки, рук не розведе, посадив її на постіль, вона й сіла, хилиться і впала з постелі додолу. І не жива зовсім. То водою відлили, то натирали їй виски, то уксусу давали нюхати, сяк так зівнула сердешна, звела очиці до Бога і ледве-ледве промовила: «Заріжте мене. Зовсім.
Тут капітан кинувся до неї, став її розважати, став прохати, став умоляти, щоб не вбивалася так, щоб не журилася, що це нічого, що отже приймуть закон, звінчаються, і усе він покриє, як довг велить. Оксана хоч і дише, сидячи на ліжу, куди посадили її, і не бачить, як він коло неї вбивається і що він їй говорить. Зирнула очицями. «Мамочко, де ти?» промовила, та як зарида. Горбудов Денчик і той став плакати, дивлячись на неї. А капітан усе в'ється коло неї та просить, щоб не журилася, що це нічого, та щоб убирала швидше, що вже пора їхати. Не слухаючи його нічого, так сердешна і повалилась йому у ноги. Охватила їх руками, цілує і облила слізьми гіркими, не з очей вже, а від самого серця, і стала його молити. «Капітанчику мій, ваше благородіє, не знаю, як вас ще вище возвеличати. Будьте мені братиком, ще пуще батеньком рідним. Послухайте мене бідною погибшою зовсім. Озьміть ніж, виріжте моєю рукою серце моє. Ріжте мою душу, заколіть мене. Я недостойна жити на світі Божому. Мені не можна бути з людьми. Я вбила матінку мою ріднесеньку. Що вона тепер без мене? Вона не переживе такого сорому. Я згубила свою славу. Я запропастила душу свою. Ріжте, коліть мене, не боячись гріха. Я й сей гріх озьму на свою душу. Нащо мені жити без слави, з безчестям, коли ж мій капітанику прямо у серце? Не бійтесь гріха. Ви вже мене гірш вбили. Ви погубили мене на віки вічні. Ви, шутячи, сміючись, відняли в мене, що було у мене дорогшого, святішого. Доріжте мене, це вже вам буде замість іграшки. Я, погибша я на сім світі, як згадаю про матіночку мою, жива б у землю пішла. Матінко моя, рідненька, що я тобі наробила? Чи це ж твоя Оксана? Чи це ж радість твоя? Тяжко, жалібно приговорювала Оксана, а сама перш плакала, аж слізьми підплила. Волосся на собі рве, у груди б'ється, а далі вп'ять зомліла й покотилась. Солдат побіг до капітана і крикнув: «Пожалуйте, ваше благородіє, усе готово, вас ждуть». Капітан, обтерши сльози, бо й сам хоч і запекла душа, сполкнув таки, ухватив безчувственну Оксану, завернув у солдатську шинелю і виніс її на руках, і уложив у бричку. Поїхали дальше. Ні жива, ні мертва лежить наша Оксана у бричці. Очувствується трохи, бачать, везуть її. Денщик біля неї. Згляне на Бога. Господи милосердний, чи се я, і оте й зі мною зробилося? Матіночко моя, не проклинай же тієї, що була твоєю доненькою. Стали на квартиру на другу ніч. Оксана злягла зовсім. Ні їсти, ні пити, нічого не хоче і не згадує їй. «Чи не хоч, душко, чаю?» – сказав капітан, хлопчучи його з люлькою. «Будь проклят він від мене!» – аж крикнула, заструсившись, Оксана. «То не напиток, то пекельний вогонь!» І як замовкла, і вже що капітан не говорив до неї, як то вже не розважав її, так ніякого одвіту не дала, а усе здихала тяжко, а часом і перехреститься, мабуть, що-небудь замишляла. Якось уночі прочувається Оксана, усі добре сплять, попа тихесенько устала, чи обулася, чи ні, чи вдягла що, чи не вдягла, та тихою стопою йде. Йде, аж дух притаїла, йде, та до дверей риб і вийшла. Тут і вже легше стало дихати, і вже сміліш пішла до дверей надвірних. Налапала поночі засув, і що то вже довго його двигала, потихесеньку та помалесеньку, щоб не стукнути та не розбудити денщиків, що у хаті сплять. І двига засув, і боїться, і уся труситься, і дума собі, як вискочить на двір, як побіжить, куди очі сховається де-небудь, поки світ стане, а там піде прямісінько до матері. Відсунула, і двері тихенько відчиняються. Спасибі й не риплять. От і зовсім відчинила. «Хто йде?» – крикнув часовий, що тут біля двері стояв. Оксана так і змертвіла.
Пристрашений солдат з придовгим оружжям, як схопить Оксану за руку, як потаскає її у хату, та, відчинивши двері, так і впхнув її, крикнувши: «Ви спите, а дівка ваша ушла було?» Тут денщики прокинулись, підняли Оксану, що впала було, як її солдат пхнув. А тут і капітан прокинувся і став виговорювати Оксані, за чим вона думав тікати. Всього вже не можна й подумати. Уранці не поїхали нікуди. Треба було солдатам перестояти. От і прийшов офіцер до капітана, розглядав Оксану і став йому завидувати, що таку красиву дівку добув собі. Далі буцім той добрий і каже, що ходив, каже він до попа, щоб Оксану з капітаном вінчать. Так зовсім відділо, зараз би повінчали, так нема від її матері бумаги, а без того не можна вінчати. Послали, каже, якомога швидше, щоб поспіла бумага, коли не сьогодні, так завтра чуть світ. Оксана сидить, похиливши голову, і нічого їм не каже. Далі той офіцер і став казати, що капітанові не можна у поході дівки з собою возити, так треба її нарядити, мов денщик. Треба, каже, їй сії коси відрізати і голову обстригти. Капітан гукнув на денщика, щоб обстриг Оксану. Тільки що той приступив та намірився, вона як вихопить ножниці, як скочила і каже: «Не дам нікому орудувати над моєю косою, не вміла я зберегти своєї слави, недостойна носити дівочої краси». Та з цим словом чирк. Як не було славної, русої, довгої, густої та пишної коси. Оксана схопила її у руку, пригорнула до серця, поцілувала та гірко-гірко заплакала. Далі по голові себе ножицями чирк-чирк і постригла місцями усю голову. Зібрала волосся і теж оплакала і каже: «Так тобі, Оксано, й треба. Згубила свою славу, ходи ж обстрижена. Я й забула, що мене треба було ще вчора обстригти. Чесна дівка красується косою. А така, як я, завсегда обстрижена бува». Забрала свою косу і волосячко усе, завернула у хусточку і пригорнула до серця. Офіцери думали, що їм велика морока буде, одягаючи її по-хлоп'ячій, і стали заговорювати. Вона їм і каже: «Робіть, що хочете з стриженою Оксаною. Вона усе погубила, і славу свою, і косу, і розум, їй вже не можна нічого дівочого носити». Як її одягали, як постригали по-хлоп'ячі, вона не пручалася, нічого не казала, тільки що плакала. Серце болить, розказуючи, як то страждала наша сердешна Оксана і що терпіла від капітана, злого чоловіка. Усього й пересказати не можна, як він її по походам возив з собою, як її стерегли і ніч і день, щоб не втекла. А зберуться до нього офіцери, то вона, щоб стояла перед ними, люльки їм подавала, і хоч усі знали, що вона дівка та переряджена по-хлоп'яче, та взивали її Іванькою, і жартували з нею, і вигадували дещо. Вона ж, як стіна, мовчить перед ними і ні пари з уст не пустить, тільки здихне і подума: «Слухай, Оксано, як заробила». Ще таки безсовісний капітан не переставав її обдурювати. Ще таки, як часом Оксана дуже розплачеться та стане його попрікати, та стане йому представляти, який то він гріх над нею зробив, що буцім той жалкує і почне вп'ять божитись і клястись, що він з нею звінчається. Тільки от не прийшла бумага від матері, і почне її усякі теревені правити, розважаючи її. То сердешна, хоч і не зовсім, а часом було, трошки стане вірити. Може, думала собі, і справді коли-небудь він схаменеться і покриє свій гріх. Піду ж до дослушного часу. Вже й хлопчик в неї явився. Тут-то капітан при тій жінці, куди ще заздалегідь завіз її для такого случаю. Тут-то вже божився, і образ стіни знімав, і заприсягнув, що тільки Оксана не зробить над собою нічого, і благополучно рішиться, так зараз і звінчається з нею, щоб і гріх покрити, і рабйонка у закону вести. Ще не дуже після родин виходилась, а він же і привіз її вп'ять до себе, боячись, щоб вона не втекла, бо усе у неї на думці се було, і часом, як допече її журба, то вона й проговориться. Після родин не вінчається капітан.
Стане Оксана плакати, стане Копитана випитувати, що він дума з нею. Супостат засміється та й тільки. Треба Оксані на хитрощі підніматися. Стала веселенька, перестала тужить, стала говорлива, хоч з Копитаном, хоч з офіцерами, як зійдуться. Про матір не згадує і про вінчання не спомина. Агу, й стала більш волі. Стала примічати, що вже за нею не так доглядають, а далі вже й не караулять. Далі вже їй можна попереду солдатом, а далі й самі, свою дитину, свого Митрика одвідати, що годувався у другім селі недалечко. Вже їй можна, коли захотіла, і по базару самій походити, хоч до півдня. Ходить вона по базару, і коли лучаться які люди, що знають, от вона і розпитує, на які міста дорога у такій губернії до такого села. Хто зна, то й розказують їй. Вже вона сама не раз чула, як зійдуться офіцери до Копитана та стануть той проклятенний чай пить з якоюсь підливкою, від чого й вона навік пропала. І Копитан їм розказує, що він і не думав ніколи вінчатися з нею, а тільки обдурював. А тепер, щоб усе покрити, думаю, каже, звінчати її своїм денщиком, або вам, кому, панове, програти у карти, бо вже вона мені надокуча. Чула се Оксана і не один раз, і свою думку усе гадала. Раз увечері зійшлися офіцери і багатенько їх до Копитана. У карти грають, люльки смокчуть, пунш п'ють і по чарці не забувають. Гомонять собі, один одного не слухаючи, а денщики один кушання готовить, а другий побіг у трактири за напитками. Оксана, знаючи, що за нею не буде ніякого діла, і що вона було собі при такім бенкеті, що до світу будуть гуляти, завсегда ляговилася спати, вона, узявши шинелю свою, звернула і положила на свою постіль, мов чоловік лежить, і як уложила, та з хати, та з двора, і вулицями усе бігла, аж поки вибігла з того города та у село, де годувався її Митрик. Убігши у хату, так і бризнулась жінці у ноги, що доглядала її Дмитрика, і розказала, що вона задумала. Ся молодиця знала усе, що з Оксаною поводилось, і не раз вона плакала з нею об такій її годині. Подумала, що вже, дума, собі мені заплачено уперед гаразд, а як Оксана зробить так, як дума, так на мене й пені не буде. Узявши, нарядила Оксану у своє жіноче і голову їй покрила. Дала їй кожушок старенький, дитини ради, закутала Митрика, що вже трохи негоду був, і положила їй на руки. А там, зібравши усю хлоп'ячу одежу, що Оксана скинула, та стареньких пелюшок дітських, і пішла з нею, та до ставка. Ніч. Ніхто їх не бачив. Положили на березі усю ту хлоп'ячу одежу, дітські пелюшки, буцім то Оксана з дитиною втопилась. Дала Оксані гривню на дорогу і випроводила її аж геть по вулиці. Зосталася Оксана сама собі, у саму темну глупу ніч, як палець. І йти бі боїться, і куди йти, і не зна добре, знає тільки города розпитувати, на який йти. Подумала собі Оксана, далі й каже: уміла ти, Оксано, матір покинути, умій же й знайти її. Не боялась мандрувати, не бій же й вертатись. Мала у розкоші життя, терпиш тепер і голод, і усяку біду. Що ж робити? Що ступлю, то дальше від гріха, а ближче до матері. Господи, благослови, перехрестилась і пішла. Хоч і темна ніч, а приглядаючись, дорогу видко. І від страху, щоб її там не зупинив хто, і від радощів, що вирвалася з пекла, Оксана, як з холоду, так дрижала, а тут і пустилась ти швидше, щоб зігрітись. Чи відійшла скільки, чи ще й не дуже, а вже й зогрілась. А тут ще й кожушок, і в узлі пелюшки для дитини, і паляниця, і півхліба дала хазяйка, спасибі їй. Так же Оксана так зогріла, що не можна. Вже йде та й спочине, і дума собі: оте я йду я до матіночки моєї рідненької. Чи жива-то вона ще? Може, журбита з туги й померла, щоб не бачити сорому, який я нанесла на її стареньку голову. Коли не застану її живою, то вже звісно, що вона і вмираючи прокляла. Страшно! Я проклята від матері. Не устану з її гроба, там лежатиму, не ївши, не пивши, поки сама не вмру.
Прокляті від матері не треба жити між людьми, земля не здержить. Коли ще живенька, о Господи, як я явлюсь до неї? Це та Оксана, що була їй радість і втіха, і що її мати потішалась і величалась. Це Оксана, що сміялася з горшковозівни, що помандрувала з солдатами, чула, як мати дивувалася, що Явдошина мати не вмерла від туги, що дочка її покинула, а сама через годину туди ж помандрувала. Явдоха ж, може, увечері й вернулася, а Оксана, горда та пишна, що й за мужика не думала йти, і що величалася над усіма, сяя повісилась на шию капитанові, захотіла разом панею бути, таскала з ним по усьому світу і дитину добула. От тобі, мамо, Митрик, нянчись з ним, тіш його, це твоєї Оксани заробіток, що за офіцерами бігала. Придбала тобі і честі, і радості, і поважання. Бери його, мамо, на руки, виходь на вулицю, похваляйся добрим людям. От моя Оксана як наробила. Ні, сама послідня дівка у нашому селі так би не зробила, як моя дочка, що поважалася за саму першу. Розступися, сира земля, прийми мене, щоб я не бачила матерних слізочок, тяжкого стида її, що я її наробила. Так приговорювала і дуже гірко плачучи лежала на землі Оксана край свого Митрика, що спав закутаний у пелюшки та у кожух. Плакала, дивлячись на сина, і каже собі: нащо він родився на світ? На стид, на лихо, на горе. Просвідку йому не буде від посмішища, з байстрюка не виходитиме. Моя мати його бачити не захоче, прокляне укупі зо мною, я буду ховатися з ним від людей. Прибери його, Господи, поки ще я не дійшла до матері. Коли б звір або що, а я що, хіба я чоловік? Аж закричала Оксана, скочивши з землі, і стала, випрямившись і озираючись бистро по усьому полю. У очах у неї іскри заграли, волосся дибом стало, руки як протягла, та й не зведе їх. Я лютіша усякого звіра. Я вбила свою матір рідну, я випила кров її по капельці. Так пожалкую свого дитяти? Воно не дитя мені, воно ураг мій. Як я з ним покажуся до матері у своє село? Воно мені стид, срам, посмішище, не треба його. Пропадай воно нечестивого роду, урага мого, губителя мого. О, якби мені попалась каменюка, тут би йому і амінь. По головці гарненько б і не писнуло б. Ні, не так. Отут у канаві викопаю йому гарненьку ямку, положу його любенько та разом з землею і засиплю, і гробик виведу. Воно і не щується, мов засне. Нехай капитан скає свого сина. Та сеє кажучи, і прийнялась обома руками у канаві, нарушеній землі, копати ямку, а сама аж регочеться, що як то гарно видумала, і прийде у село, і безчестя не принесе з собою, і ніхто б її стиді не знатиме. Звісно, що тоді сердешна Оксана від великої журби не об своїм умі була. От викопала ямку, і як вже добре засвіло, вичепурила її гарненько, зовсім готово. Уставши на ноги, глянула на ямку, здригнула кріпко усім тілом, далі скріпилася на серці і хутко пішла за дитиною, приговорюючи: «Ступай, Митрику, годі тобі спати на голій землі, капитанський сину, от тобі вічна квартира готова». Підбігцем підійшла до дитини, протягнула руки, щоб узяти його, а воно, сердешненьке, виспавшись, прокинулось і собі протягнуло рученяточки та сміється так веселенько, звісно, як годовичок, та й крикнуло: «Мамо! Мамо!» Та так жалібно, славнісінько, неначе проситься, щоб мама його не губила. Здригнула Оксана дуже. Далі перемоглась, як кинеться, як ухопить дитину, а дитина рученятами і обняло її, і цілує, і белькоче: «Мамо! Бозя!» Оксана так і зумліла,
і не щулася, як і впала на землю. Утрення роса та вітерець дмухнув на неї. От вона отямилася. Дивиться і не зна, де вона. А дитинятко лазить по ній та усе, що вміє, та й белькоче. «Мамо! Бозя!» Тут Оксана згадала, що вона мала зробити. Згадала, і мороз по ній так і пройшов. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.